Шановні колеги, значить, перш за все, варто, мабуть, оголосити тему нашого виступу. Це особливості римського публічного права у 5-7 століттях. Значить, перш за все, я би хотів, особливо для тих, хто щось буде фіксувати, я би хотів наголосити, що особливості римського публічного права базуються на кількох основоположних тезах. Значить, перша теза, яку варто підкреслити, римське публічне право – це завжди, в будь-якому разі, право рівних. Тобто воно визнає наявність певних індикаторів, які між собою роблять окремі країни, окремі держави рівними, урівнюють їх. Це просте порівняння, проста призма бачення, через яку окремі країни визнаються правосуб'єктними у міжнародній сфері, у публічній сфері, у приватно-правовій сфері, а окремі країни визнаються неправосуб'єктними. Тобто апріорі римське публічне право є правом нерівних державних утворень. Тобто воно визнає наявність градації, ієрархії держав між собою. Це перша теза, перший основоположний принцип, який варто розуміти і варто завжди пам'ятати, коли ми оцінюємо римське публічне право. Другий основоположний принцип, з яким ми зіштовхуємося в умовах дослідження, вивчення римського публічного права, це наявність двох специфічних публічно-правових режимів. Це публічно-правовий режим Федос і публічно-правовий режим Соціо. Публічно-правовий режим Федос є предтечею федеративного і конфедеративного політичного устрою. Публічно-правовий режим Соціо у подальшому стане основою для укладення, доктриналізації військово-політичних союзів. І, власне, третій принцип, який надзвичайно важливий для римського публічного права, це наявність ієрархії всередині неправосуб'єктних країн. Тобто наявність ієрархії серед так званих варварських державних утворень. Окремі варварські державні утворення визнаються такими, що можуть претендувати на міжнародну правосуб'єктність. Окремі варварські державні утворення визнаються такими, що не можуть претендувати на міжнародну правосуб'єктність. Разом із тим, римське публічне право – це четвертий наш принцип, з якого ми виходимо логічно і послідовно. Це право правонаступництва. Вперше у правових доктринах, вперше в теорії історії держави і права вводиться принцип правонаступництва. Такий принцип, якого до цього моменту не існувало, який, в принципі, розділяє між собою середньовічний політико-правовий устрій і античний, архаїчний політико-правовий устрій. І, врешті-решт, окремо ми маємо визначити, що римське публічне право передбачає наддержавний характер, власне, Римської імперії. Тобто ми сказали про те, що римське публічне право, воно є основою для ієрархізації, побудови ієрархії окремих державних утворень за принципом правосуб'єктності. Є, власне, чітко держави, є напівдержавні утворення, які можуть претендувати на статус держави, як це було у випадку з Римським Союзом. І є протодержавні утворення, які не є правосуб'єктними. Римська імперія, згідно римського публічного права 5-7 століть, визнається і діє як певний такий консолідуючий державний організм для всіх політико-правових утворень, які сповідують християнство. То, власне, Римська імперія, згідно своєї правової доктрини, претендує на те, аби керувати всім християнським світом. Не тільки Pax Romana, Pax Christiana також, що надзвичайно важливо. Відтак, мабуть, ми почнемо з нашого першого принципу про те, що римське право саме по собі воно базується на рівності. Принцип рівності. Що це за такий принцип? Еволюція римського права як такого досить таки цікавий процес, який ми спостерігаємо, починаючи, скажімо, з 9 століття до нашої ери. Відтак ми маємо там чітку періодизацію, чітку хронологію, це архаїчний період, це царський період, коли відбувалася консолідація латинського етносу, консолідація римського етносу. В подальшому це республіканський період і врешті-решт імператорський період.
Тут ми повинні розуміти, чітко розуміти, що імператорський період має дві ключових стадії. І, мабуть, про це знає кожен студент, кожна людина, яка тільки починає власне дослідження Чолюченої Римської імперії. Це епоха принципату і епоха домінанту. То, умовно кажучи, прийнято виділяти епоху принципату з 27-го року до нашої ери, до 284-го року нашої ери, і врешті-решт епоху домінанту з 284-го року нашої ери по умовно 476-480-й роки нашої ери. В чому особливість кожного з цих періодів? Мабуть, з курсу історичного факультету, оскільки у нас присутні студенти-історики, ви пам'ятаєте про те, що принципат сам собі передбачав умовне формальне збереження демократичних процедур у публічно-політичному виборі. То що це означало? Це означало, що імператор, посада імператора, титул імператора, це був в першу чергу військовий генеральський титул. Тобто ми знаємо, що Юлій Цезар, скажімо, він обирався неодноразово імператором гальських легіонів, при тому, що політичної посади імператора в Римській імперії не існувало. Власне, до формування імперських структур у Римській Республіці ніколи не існувала політичної посади імператора. Імператор – це завжди була військова посада, військово-адміністративний титул. Разом із тим, у 27-му році до нашої ери, якраз тоді, коли Октавіан Август здобуває титул принципса, тобто першої людини, першого серед рівних у римському політичному вимірі, коли він перемагає усіх своїх ворогів у громадянській війні. Власне, Октавіан Август робить дуже цікаву схему. Запроваджує дуже цікавий політико-правовий підхід. Він доктриналізує вибори. Яким чином? Видається рескрипт принципса Октавіана Августа про те, що людина, котра претендує на управління і диктатуру в межах Римської Республіки, повинна обійняти шляхом виборів усі відповідні посади. Вона повинна пройти виборчу елективну процедуру. Таким чином, принципс обирався верховним жерцем, верховним релігійним лідером Римської Республіки, обирався верховним військовим лідером, тобто імператором легіонів Римської Республіки. При цьому факт його обрання мали підтвердити, власне, усі основні ключові військові утворення, військові структури на території Римської імперії. Це мали бути гальські легіони, це мали бути іспанські легіони, це мали бути північноафриканські легіони, окремо єгипетські легіони, сирійські легіони, малоазійські регіони. Усі вони окремо, за окремим планом, повинні були провести виборчі процедури в своєму середовищі і обрати цю людину імператором, власне, свого військового з'єднання. Перший важливий момент. Другий важливий момент – це збереження виборчих процедур у цілому по всій території колишньої Римської Республіки. Тобто ми повинні розуміти, що епоха принципату з 27-го року до нашої ери по 284-й роки нашої ери – це період, коли вибори залишалися хоча і фіктивною, але інструментальною основою політичного устрою Римської Республіки. Тобто Римська імперія, як прийнято називати її в історіографії, епохи принципату, 27 рік до нашої ери, 284 рік нашої ери, формально іменувалась Римською Республікою. Вона не була імперією. Імперія – це, власне, наш історіографічний винахід. Ми її тлумачимо як імперію, розглядаємо її як імперію, оскільки існувала чітко проявлена, виражена диктатура однієї конкретної людини, котра була одночасно імператором усіх легіонів по території Римської Республіки. Разом із тим, формально до 284 року нашої ери Римська імперія залишалась республікою, спільною справою. І в умовах існування і функціонування цієї спільної справи Римської Республіки вибори залишались визнаною єдиною легальною процедурою обрання фактично усіх чиновників, усіх релігійних діячів на теренах Римської держави, скажімо так. Власне, тому ми повинні розуміти,
особливо для істориків наголошую, що ми називаємо Римську імперію імперією виключно історіографічно. Це певний такий загально прийнятий симулякр. Насправді Римська імперія залишалась республікою. І лише у 284 році, коли до влади теж в результаті завершення політичної, військової, економічної кризи третього століття нашої ери приходить генерал Діоклетіан, один із найбільш видатних полководців другої половини третього століття, він видає рескрипт, офіційний лист імператора усіх римських легіонів про те, що від теперішнього часу, з 284 року, усі виборчі процедури скасовуються як такі, що шкодять демократії. Тобто ми повинні розуміти, що Римська імперія в усіх офіційних документах, в усіх офіційних рескриптах, едиктах, починаючи з першого століття до нашої ери і аж до шостого століття нашої ери, офіційно позиціонувала себе як демократичне державне утворення. Що розумілось під демократією? От, власне, тут існує різниця між двома вимірами – виміром принципату і виміром домінату. У вимірі принципату демократія – це виборчі процедури. Це тоталізація виборчих процедур. Виборчі процедури проходять на всіх рівнях, в усіх умовах, для того, щоб, скажімо, стати чи то магістром мілітум в певній провінції, чи то дуксом, тобто керівником першої конкретної провінції, чи то прокуратором конкретної провінції, потрібно було, крім імператорської санкції, санкцію імперу, тобто крім імператорської санкції, обов'язково пройти виборчу процедуру. Інша справа, що в умовах принципату, сама по собі імператорська санкція означала для тих, хто мав здійснити вибір, скажімо, для колегії жерців, для рядових легіонерів, їхніх центуріонів, для представників конкретної локальної адміністрації місцевої. Імператорський рескрипт, імператорське слово означало, що краще цей вибір прийняти. Тобто краще обрати конкретну людину. Так, як, скажімо, це було у випадку з Понтієм Пілатом. Саме імператорський рескрипт вирішив його долю про призначення прокуратором Іудеї. Тобто всі ми знаємо про те, що прокуратор Іудеї призначався шляхом виборів в Єрусалимі. Його мали обрати 50 на 50. Військові з'єднання римські, розташовані на території Іудеї, голосували окремо. І окремо голосувала колегія жерців в Єрусалимі. Серед цих жерців були як представники римських культів, які панували в легіонах, так само і представники місцевого іудейського культу. Причому різних його спрямувань іудейського культу. Врешті-решт всі результати сумувалися, і на основі виборів простою більшістю Понтій Пілат був призначений прокуратором Іудеї. Разом із тим, і з відомого роману, і з історичної літератури, ми з вами звикли до того, що от прокуратор Іудеї, як будь-який імперський чиновник, він призначається імператором. І він підзвітний тільки імператору. Ми повинні розуміти, що ця підзвітність будь-якого регіонального чиновника імператору в умовах Римської Республіки, Римської імперії, вона, знову ж таки, була основною, але основною де-факто, не де-юре. Де-юре будь-який чиновник був підвласний Римському сенату. Це дуже важливо. Тобто в канцелярії того самого Понтія Пілата, тієї людини, яка прийняла рішення, остаточне рішення про, так би мовити, страту Варави, тієї людини, яка була учасником судової процедури над Ісусом Христом, вся звітність про ці судові процедури, вся звітність про процес управління провінції Іудея в першу чергу надходила на адресу Римського сенату у місто Рим. І вже потім окремий звіт робився для імператора. Крім того, важливо усвідомлювати, що у більшості провінціях існувала канцелярія виключно для вироблення звіту перед Римським сенатом. А оскільки імператор був принципсом, тобто він керував, був першою людиною в Сенаті, то відтак вся звітність, яка мала би бути виголошена на засіданні Сенату, зазвичай виголошувалася під час ранкової процедури оголошення новин тільки особисто імператор. Тобто понад
200 років, скажімо так, майже 300 років, Римська Республіка була юридичною дійсністю, але політичною фікцією. І от в 284-287 роках нашої ери приходить до влади Діоклетіан, який вирішує, власне, те, що є політичною реальністю, зробити реальністю юридичною. І протягом 3 років, з 284 по 287 роки нашої ери, він приймає ряд рішень, які виражаються не тільки в імператорських листах, рескриптах, але також у новій формі спілкування імператора з громадянами – едиктах. Тобто Діоклетіан видає рескрипт про те, що едикти відтепер є основною формою впливу імператора на суспільну свідомість. Причому фігурує саме таке формулювання. Едикт є формою впливу імператора на суспільну думку, суспільну свідомість. Це дуже важливо. Тобто тут ми підкреслюємо і вбачаємо вже світоглядний аспект, власне, римського права. Таким чином, ми повинні з вами усвідомити, що Діоклетіан проводить реформу, яка перетворює принципат владу принципса, людини обраної, принципово обраної на всі посади. Тобто імператор – це тільки військовий титул. В першу чергу він принципс, і він верховний магістр, тобто він обрана людина на всі посади. Він видає едикт про те, що імператор з 287 року нашої ери є політичною посадою, не військовою, не адміністративною, є політичною посадою, яка уособлює всі минулі титули принципс. І імператор est dominus, тобто він домінатор, він той, хто володіє. Починається епоха домінанту, епоха того, хто володіє. Ця епоха буде тривати майже 200 років, тобто умовно з 284 по 480 років. Чим вона буде характеризуватися з публічно-правової точки зору? По-перше, буде підпорядкована усі провінційні адміністрації, усі військові структури, усі адміністративні і господарські одиниці на території Римської Республіки буде підпорядковано безпосередньо владі однієї людини. Тобто, якщо до 284 року нашої ери римське публічне право було гнучкою конструкцією, де умовно була одна людина принципс, який потрібно було після власного схвалення власної кандидатури Римським Сенатом обратись на всі мислені і немислені посади в Римській імперії, то відтепер фактично роль Римського Сенату зводилась виключно до адміністрування в межах вічного міста, в межах міста Рим. Це була вся роль і функціональна основа Римського Сенату. Римський Сенат більше не ухвалював і не схвалював кандидатуру принципс. Римський сенатор адміністрував усе, що відбувалося, виключно в рамках одної конкретної адміністративної одиниці – Риму. Крім того, адміністративна одиниця Рим у своїх правах, а відтак і обов'язках, повністю урівнювалася і зрівнювалася з усіма адміністративно-територіальними одиницями на території Римської імперії. Тобто ми повинні також розуміти, що реальна внутрішня суб'єктна рівність між окремими провінціями Римської імперії стала дійсністю не після едикту Каракали, коли було надане громадянство усім представникам Римської імперії, усім підданим Римської імперії. Тобто інститут громадянства був розповсюджений абсолютно на всю територію Римської імперії. Реальна рівність наступила тільки після реформи Діоклетіана. Тобто усі провінції визнавалися рівними за своїм значенням вічному місту Риму. Це перша особливість домінату. Друга особливість домінату. Всі контрольно-розпорядчі функції, а відтак і функції виконавчої гілки влади, зосереджувалися в руках апарату імператора. Тобто це відтепер були не люди, котрі призначалися Римським Сенатом, а раніше усі помічники, усі люди, які слідували за принципсом, усі вони обов'язковому порядку, навіть якщо це була чиста фікція, схвалювалися Римським Сенатом. Тобто той образ Римської імперії, який ми звикли собі формулювати і постулювати у власній свідомості завдяки прочитаним книжкам чи завдяки переглянутим кінострічкам, той образ, де імператор вирішує все, юридично сформувався лише наприкінці 3 століття. Тобто
Це дуже важливо усвідомити, для того, щоб розуміти саму кон'юнктуру політичної історії Римської імперії. Значить, це рівність провінції, це створення апарату імператора, який повністю виконує всі контрольно-розпорядчі функції. І разом із тим, це повний контроль імператора над всією системою армії, шляхом створення так званих комітатенсис, польових армій, структур польових армій. Що це таке? Структури польових армій. Як я вже казав, повторюсь для того, щоб закріпити, до 284 року імператор обирався керівником, командуючим усіх підрозділів окремо в кожному легіоні на території кожної провінції. Тобто, для того, аби стати принципсом, йому потрібно було пройти складну процедуру всезагальних виборів по всіх провінціях. І часом це займало рік більше, набагато більше одного року. Потрібно було досягти консенсусу, скажімо, з центуріонами сирійських провінцій, з центуріонами малазійських провінцій. Особливо завжди викликало різні занепокоєння і нестабільність спілкування з центуріонами в Північній Африці, де де-факто існувало взагалі автономне життя і в приватно-правовій, і в публічно-правовій сферах, і у сфері власності, і економічних відносин. То це дуже важливо зрозуміти. Людина повинна була обратися усіма легіонами, причому кожним легіоном окремо. Після 284 року, після видання едикта Діоклетіана, така необхідність зникає. Тобто Діоклетіан сам себе своїм едиктом оголошує командуючим усіх легіонів. Крім того, сама система легіонів трансформується в систему польових армій. Тобто римська армія проходить кардинальну систему реформування з 287 по 301 роки. У чому проявляється ця система реформування? Усі військові з'єднання на теренах Римської імперії об'єднуються у великі групи, великі військові групи. Тобто оборона Римської імперії вздовж усієї лінії Лімес перетворюється, покладається на плечі великих військових польових з'єднань. Що це означає? В першу чергу це викликано так званою кризою третього століття. Що таке криза третього століття? Велика криза, яка відбулася у Римській імперії, в першу чергу пов'язана із зовнішніми інвазіями на територію Римської імперії. Це великий процес дезінтеграції римських провінцій. Всі ми знаємо, що певний час існувала навіть Гальська імперія, окремі провінції проголошували власну незалежність, були спроби створити Сирійське царство, були спроби сепаратизму на території Єгипту. Пов'язано це було із кризою демократичних інститутів. Тобто, реально ми повинні розуміти, що були певні передумови у формуванні устрою домінату. Тобто, устрій принципату протягом 100 років, умовно кажучи, зі 180-х по 280-ті роки нашої ери терпів жахливу кризу і нестабільність. Я наголошував на тому, що для того, аби стати принципсом, потрібно було обратися у всіх легіонах і зрозуміло, що окремі легіони хотіли грошей, окремі легіони хотіли якихось матеріальних виплат, окремі центуріони мали змогу обратися самостійно, виключно у власному легіоні, проголосити себе імператором цього конкретного легіону. Тобто для того, щоб стати принципсом, керівником Римської імперії в епоху принципату, потрібно було дуже добре постаратися в контексті комунікації, поспілкуватися з сирійцями, з єгиптянами, з іспанцями, з північноафриканцями, з карфагенськими легіонами, особливо з малоазійськими легіонами, з боспорськими підрозділами, які розташовувалися в Криму. Тобто всі військові з'єднання, які входили в Notitia Dignitatum, тобто які входили в перелік, реєстр, який ухвалювався щорічно Римським Сенатом, усі військові з'єднання повинні були в обов'язковому порядку провести голосування. Обрати цю людину простою більшістю власним імператором. Ну і якщо ця система більш-менш стабільно, займаючи по кілька років, функціонувала з 27-го року до нашої ери, по 180-ті, у 180-х вона почала давати перші збої. І, власне, у 220-х роках вона призвела до того, що окремі легіони відмовились визнавати тих, хто себе вінчав, оголошував
принцип Самурині, визнавали власних представників, намагалися творити власні сепаратистські угруповання, власні політичні організації. Особливо це явище було характерним для східних провінцій, але також для Галії. І зрозуміло, що в першу чергу ці процеси були характерними для провінцій, які знаходилися вздовж прикордонної лінії. Римська прикордонна лінія відома як лімес. Звідси наш термін лінія, кордон, лімес. Що таке лімес? Лімес, як я писав у статті, яку люб'язно Кирило виставив на сайті Пераспера, значить, зміна епох на реформування міжнародно-правових відносин у 5-7 століттях. Значить, лімес – це зона міжкультурного контакту, грубо кажучи. Зона міжкультурного контакту. Що мається на увазі? Лімес – це велика зона укріплень, фортифікаційних укріплень, яка проходила суцільною лінією, починаючи від Адріанового валу в Великобританії, через весь кордон між Римською імперією і Германією у гальських провінціях, вздовж річки Рейн, потім вздовж північних кордонів Цизальпінської Галії, сучасної Швейцарії, потім вздовж Дунаю, і врешті-решт вона охоплювала провінцію Мезія, тобто це міста Ольвія, це міста Херсонес, це Боспор Кімерійський, то там також розташовувались прикордонні укріплення. І потім суцільною лінією проходила від провінції Лазівка на території сучасної Грузії і аж до, скажімо, до Близького Сходу. Тобто ця лінія губилася в пісках Аравії. На території сучасної Саудівської Аравії до сих пір археологи розкопують піски, знаходять залишки римських польових укріплень. Тобто чітко ще не картографована ця лінія лімес, але відомо про те, що вона цілком можливо доходила до Червоного моря. Ви повинні це розуміти. Значить, лінія була суцільною. Вона не переривалася. Це суцільна лінія укріплень, яка пересікала весь європейський континент по центру і яка пересікала весь Близький Схід. Адмініструвати і підтримувати таку лінію було досить складно. Яким чином формувався бюджет, кошторис витрат на адміністрування цієї лінії? В епоху принципату кошторис утримання лінії лімес був виключно справою Римського сенату. Існувала практика прийняття щорічного кошторису Римським сенатом, і цей кошторис мав бути підписаний принципсом, тобто імператором. У 220-х роках, якраз в момент, коли окремі легіони, розташовані в цих фортифікаціях вздовж лінії лімес, відмовились визнавати ставленників вічного міста своїми імператорами, визнавали власних центуріонів своїми правителями. В цей момент, у 220-х роках, стало цілком очевидно, що, по-перше, величезна кількість коштів, які виділялися Римським сенатом, це вже вийшло назовні, стало предметом суспільної дискусії, величезна кількість коштів елементарно осідала в кишенях керівників окремих провінцій вздовж лінії. І, власне, оця система розподілу фінансів, вона призвела до того, що окремі самопроголошені принципи прикордонних легіонів, вони зосередили у своїх руках досить таки великий капітал, який вони змогли використати для залучення у власні легіони найманців. Тут якраз сприяло їхнім діям те, що зона лімес була зоною міжкультурного контакту. На 50 кілометрів за лінією лімес, скажімо, на території провінції Германія Магна, на території Дунайського лімесу, на території Цизальпінського лімесу, на 50 кілометрів вглиб так званої варварської території існували поселення романізованих варварів. Тобто лінія лімес протягом 200 років обростала поселеннями германських, германомовних племен, які поступово входили в оцю орбіту економічного, культурного впливу Римської імперії. Використовували римські монети в щоденному обігу, переходили на вульгарну латину, тобто спілкувалися латиною, поступово романізовувалися.
Відтак, самопроголошеним принципом вздовж лінії Лімес не складало великої проблеми елементарно залучити певну кількість латиномовних варварів у своє військо. І тут почалося найцікавіше. Почалася закономірна логічна реакція. За певними представниками варварського світу, які рекрутувалися в війська самопроголошених прикордонних принципів, потяглися величезні маси з лісової Європи. Тобто в пошуках стабільного фінансування, в пошуках стабільного харчування, а ми знаємо, що друге, третє століття – це процес досить таки серйозного демографічного перенасичення варварської лісової Європи. Тобто в цей період Європа германомовна, і в тому числі Європа слов'яномовна, вони переживають процес демографічного вибуху. Друге, третє століття нашої ери. Збільшується кількість населення. З'являється так зване надлишкове населення. І, власне, це надлишкове населення протягом третього століття складає базу для оцих от рекрутів і найманців у війська, легіони, самопроголошених принципів. І саме у цей період починається той процес, який ми звикли називати великим переселенням народів. Значення великого переселення народів полягає у тому, що воно, по-перше, було зумовлено демографічним вибухом серед слов'янських і германських племен. По-друге, велике переселення народів було процесом, що був чітко пов'язаний із римськими укріпленнями вздовж лінії Лімесу. Тобто спочатку певні представники певних окремих родин. От у нас присутній, скажімо, Владислав Кьорсак, який готував чудовий розділ для книжки «Навіщо нам податки?». І, значить, там розписав дуже цікаву схему, притаманну, скажімо, не тільки скандинавським правовим практикам, притаманну германським правовим практикам в цілому. Так зване право майората, згідно з яким уся власність у германських племен, германомовних племен, германізованих племен, уся власність, увесь, так скажімо, сімейний наділ, і земельний, і підприємницький на тому рівні, на якому підприємництво функціонувало в усій Європі, уся власність переходила до старшого сина в сім'ї. В умовах демографічного вибуху вважається, що середньостатистична кількість дітей у середньостатистичній германській сім'ї збільшилася з 4 до 11. Відтак, уявіть собі, один старший син успадковує все. Уявімо собі також середньостатистичну кількість дівчат, які народжуються в сім'ї. Приблизно 5-6, як сьогодні намагаються порахувати. Усі інші хлопці, що їм робити? Ну, спочатку їхньому достатку, їхньому розвитку, їхньому прогодуванню сприяла якраз наявність цієї лінії Лімес. Вони зазвичай, виселяючись із власної общини, переселялися поближче до кордону з Римською імперією, де була можливість, скажімо, щось підзаробити, щось продати, заробити якесь золото, можливо, навіть найнятися добровольцем у римську армію. Але в умовах кризи третього століття, коли самопроголошені принципи з'являються повсюдно вздовж лінії Лімес, вони починають вимагати додаткових вояків. Вони вже зосередили в своїх руках велику кількість коштів, які виділялися тим же самим римським сенатом. Тим паче римський сенат у цей момент, в момент кризи третього століття, часто був не згоден з окремими принципсами, і таємно від окремих принципів також продовжував субсидіювати самопроголошених воєначальників вздовж лінії Лімес. Відтак, у тих, хто адміністрував прикордонну зону, завжди були кошти на руках. Надлишкові кошти. І можливість за ці надлишкові кошти адмініструвати певний особистий військовий підрозділ. Скажімо, вже не державний, а особистий. Основою цих особистих військових підрозділів склали якраз оці сини з германських сімей, які нічого не отримали за правом майората. І оскільки середньостатистична кількість середньої сім'ї збільшилася, збільшився і притік бажаючих
у зону міжкультурного контакту, в зону лімес, вступити на римську службу. Під римською службою ми тут обов'язково повинні розуміти, тому що у хроніках зустрічається якраз словосполучення «римська служба». Під романі «Сервіс», що ми розуміємо? Ми розуміємо, в першу чергу, службу самопроголошеним воєначальником. Тобто це не була офіційна служба Римської імперії. Це була служба певним конкретним гальським центуріоном, цезальпінським центуріоном, дунайським центуріоном. Це ми повинні чітко розуміти, коли ми читаємо перші джерела, пов'язані з 3 століттям. І основна заслуга в цьому контексті Діоклетіана, який, власне, як я казав на початку, запровадив новий політичний устрій, устрій домінату, основна його, так би мовити, екзистенційна заслуга полягала у тому, що він, по-перше, він оголосив всезагальну амністію для всіх самопроголошених воєначальників, які вже встигли протягом 60 років утворити цілі династії, які проголошували себе імператорами в Галії, в різних частинах Галії, в Бельгії, в Великобританії, в римській провінції Британії, в Дунайських провінціях, в Мезії. Тобто на той момент, умовно кажучи, 284 рік, коли Діоклетіан приходить до влади в Римській імперії, на той момент паралельно існує ще понад два десятки самопроголошених імператорів. Зрозуміло, що обсяг влади у них може бути не надзвичайно великий, але вони мають під своєю рукою реально боєздатні підрозділи із здорових германомовних чоловіків. І найбільша проблема, яка сколихнула римський світ якраз у цей період, 220-280 роки, це процес дероманізації лінії лімес, а відтак германізації прикордонних римських провінцій. Величезна кількість здатних до розмноження, до комунікації чоловіків із германських племен заполонила спочатку саму лінію лімес, а потім усі прилеглі до цієї прикордонної зони римській провінції. В першу чергу йдеться про Бельгію, в першу чергу йдеться про Галію і, звісно, про дунайські провінції, які прилеглі до Ілліріка і Далмації. Тобто германомовне населення починає домінувати. Чому? Тому що його рекрутували на службу самопроголошеного воєначальника. Діоклетіан оголошив це загальну амністію. Всезагальну амністію для цих самопроголошених начальників і всезагальну амністію для всіх, хто їм служить, оскільки вже тривалий час вони живуть на римській території. Йому доводиться миритися із політичною дійсністю. Ну, перш ніж його рескрипти і едикти почали працювати, ми теж повинні розуміти, що пройде понад 10 років. Тобто період 284-294 років – це реальна боротьба. З одного боку між Діоклетіаном, з іншого боку між представниками східних провінцій, між представниками так званої імператорської Галії, Британії, різними людьми, які претендували точно так само на владу, і яким цю владу намагався надати римський сенат в той момент, коли він зрозумів, що Діоклетіан не збирається повертати йому можливість хоча б формально адмініструвати все діловодство в межах імперії. В свою чергу Діоклетіан робить ще одну велику зміну в Римській імперії. Він переселяється разом із своїм апаратом, який він оголошує основною контрольно-розпорядчою гілкою влади. Він переселяється у Нікомедію, на схід Римської імперії. І починає видавати свої едикти з території Малої Азії. Що це означає? Це означає, що вперше, умовно кажучи, з 27-го року до нашої ери, всі офіційні едикти і рескрипти підписуються згідно з місцем розташування апарату ставки імператора. Тобто, якщо в минулому, навіть, скажімо, десь Нерон виїжджав собі за місто, чи окремі імператори, такі як Клавдій, виїжджав на Капрі, острів своєї резиденції, де би вони не знаходились, чи то в поході, чи то в заміській резиденції, всі імператори до Діоклетіана підписували будь-який свій рескрипт або едикт вічним містом.
що він опублікований у вічному лісті. Це була важлива така особливість. Вся держава Римська Республіка, спільна справа, вона асоціювалася виключно із Римом. Це було певне таке намагання створити всезагальне величезне місто. Навіть сама алюзія пов'язана із лінією Лімес тут стає в нагоді, тому що вся прикордонна зона створювалася суцільно. Тобто вона повинна була обмежити всю зону розселення римлян. Тому вона пересікала повністю європейський континент. Діоклетіан видає едикт, згідно з яким лінія Лімес оголошується такою, що втрачає свою чинність. Римська імперія, згідно з його едиктом від 294 року, тобто це момент, коли він, так би мовити, наносить уже повний удар основним своїм супротивникам в процесі громадянської війни і приступає до безпосереднього застосування цієї амністії, в 294 році він видає едикт про те, що лінія Лімес втрачає своє основне військове значення. Тепер залишки цієї лінії, оскільки за 60 років великі відтинки, проміжки цієї лінії зруйнувалися, були зруйновані, в тому числі, грабіжницькими набігами з германської території, були зруйновані самими воєначальниками для того, щоб будувати навколо житло для рекрутованих германців. Він оголошує, що залишки цієї лінії повинні використовуватись в економічних і господарських цілях, послугувати як продуктові певні резервуари, резервуари продовольства. А Римська ж імперія не повинна мати чіткого кордону. Він оголошує в своєму едикті 294 року, що кордони притаманні містам. А влада імперіум, тобто влада, яку він пропагує і намагається впровадити через свої рескрипти і едикти, влада імперіум не повинна мати чіткої лінії та межі. Вона є вселенською. Вперше серед усіх, серед абсолютно усіх принципів і правителів Римської імперії Діоклетіан оголошує, що його влада є вселенською. І варто зауважити, що це відбувається, ну, до певної міри на 20 років раніше від легалізації християнства на території Римської імперії. Ми знаємо, що християнство було зрівняне з іншими релігіями Міланським едиктом імператором Константином в 313 році і пізніше у 325 році проголошене основною релігією Римської імперії. І в 395-му за імператора Феодосія воно було проголошено державною релігією. Тобто це було перше державне утворення Римської імперії, християнство проголошувалось державною релігією. Германія четверта. Що? Германія перша. Зараз ми до цього дійдемо, до випадку звернення. Отож, на території Вірменії там цікаве було співвідношення між, з одного боку, християнами, з іншого боку, мітраїстами. Тобто мітраїсти офіційно визнавались рівними. Тобто там, де існує рівність, юридичний принцип міжконфесійної рівності, там, згідно публічно-правових практик середньовічних, не може існувати першою, головною і, врешті-решт, державною релігією. Тобто, скажімо, якщо імператор Костянтин проголосив усі релігії рівними, в тому числі християнську, то пізніше імператор Феодосій проголосив християнську релігію державною, непорушною та символічною для Римської імперії. Своїм так званим едиктом про поділ Римської імперії на дві частини в 395 році. Але це буде пізніше. Поки що ж встановлюється домінат у Римській імперії. Домінат як політико-правовий устрій, новий політико-правовий устрій, якраз базується на вселенськості та безмежності імператорської влади. Отож, в перспективі передбачається, згідно проробленої Діоклетіаном доктрини, що Римська імперія повинна збільшуватись. Тобто вперше за останні, умовно кажучи, 300 років відновлюється оця от геополітична стратегія збільшення. Яким чином це збільшення можна санкціонувати? Діоклетіан прекрасно розуміє, що основна кількість прикордонних провінцій германізована. Але що заважає в умовах, коли його влада проголошена вселенською, прийняти в склад своєї імперії, тим більше, що це вже стало фактичною реальністю, тих самих германців? Тобто фактично
Оці от самопроголошені воєначальники з 220-х по 280-ті роки зробили дуже серйозний соціально-психологічний переворот. Вони здійснили крок до толерування, толерантності латиномовного населення щодо германців. Тобто германці стали сприйматися як органічна, абсолютно нормальна частина будь-якого римського військового з'єднання спочатку, а пізніше, оскільки всі ж германці обростали і сім'ями, і дітьми, як абсолютно органічна, звичайна, звична, повсякденна частина римського романського суспільства. Тобто германці стали сприйматися нормально. Так, вони визнавались барбарі, тобто вони визнавалися варварами за своїм походженням. Але цей розподіл на варварів і римлян, він все більше ставав фіктивним. І в процесі запровадження домінату Діоклетіан цю фіктивність фактично знищив. Він легалізував германців як повноправних членів римського суспільства. За допомогою чого? За допомогою так званого «lex fedus» – права Федус. Що мається на увазі? Мається на увазі, що з огляду на необхідність поповнення імператорської армії, а це поповнення в умовах демографічної кризи в римських провінціях і демографічного вибуху в лісовій Європі, можна було знайти якраз у германомовному середовищі. З метою поповнення Діоклетіан вирішує надавати цілим племенам, не тільки бажаючим рекрутам, бажаючим найманцям, але цілим племенам, цілим етнічним структурам, етнічним організмам вирішує надавати спеціальний правовий режим. Скажімо, тервінги, тобто частина великого готського племені, уже в 301 році отримують від Діоклетіана спеціальний правовий режим Федус. Тервінги проживають між Дністром і Дніпром, значить, цьому Дністро-Дніпровському межиріччі, між, умовно кажучи, провінцією Мезія і Ольвією, Львівською фортецею. Тобто саме на території України розташовувалося плем'я, юридичний документ про надання якого спеціального правового режиму дійшов до нашого часу. І пізніше був включений в едикт Феодосії, як сукупність правових актів епох принципату і домінату. Відтак, Діоклетіан починає надавати окремо конкретним племенам германомовним спеціальний правовий режим, режим Федус. Що передбачав цей правовий режим? Він передбачав, що римський імператор особисто приймає у власне підпорядкування, базуючись на засадах своєї особистої, наголошую, вселенської влади, він приймає у своє підпорядкування конкретний етнічний організм. Етнікос. У грецькомовних варіантах його едиктів так і писалось. Етнікос. Або ж трібус, плем'я. Він приймає плем'я у власне підпорядкування. Це плем'я приносить клятву імператору колективну, згідно з якою зобов'язується захищати виключно його персональні. Взамін за це вони набувають статус федератів. Не громадян, це не статус цивітатом, це статус федератом. Це не громадський, не громадянський стан і статус. Це статус асоційованих із Римською імперією підданих. Вони стають підданими, але не стають громадянами. Тобто вперше в історії публічного права відбувається розподіл між цими двома інститутами. Інститутом підданства і інститутом громадянства. Римський імператор, їхній домінатор, оголошується одночасно їхнім правителем, але вони не є громадянами Римської імперії. Тобто вони не сплачують податки. Це дуже важливо. Згідно з едиктом Каракали, всі римські громадяни повинні були сплачувати податки. Це 230 рік. Згідно з едиктом Каракали, всі римські громадяни в обов'язковому порядку сплачують податки. Але для того, аби залучити якомога більшу кількість племен в орбіту власної влади імперіум, Діоклетіан
вигадує отакий от цікавий правовий режим Феду, згідно з яким вони стають підданими, вони стають повноправними підданими, вони отримують право брати участь у всіх формах соціальних і культурних відносин на теренах Римської імперії, отримувати земельні наділи в будь-якій частині Римської імперії, в особисте користування. Але представники оцих от германських племен, які отримують право Федус, режим Федус, вони не платять податки. В жодному разі. Ні вони, ні їхні сім'ї, ні їхні діти. Вони звільняються від сплати податків. Єдине, що вони зобов'язані після смерті власного Рекса, тобто власного вождя, із зміною власного вождя, приносити клятву наголо. Поки ж живий той вождь, в умовах якого був наданий оцей правовий режим Федус, вони вважаються такими, що є особистими підданими імператора. З 297 по 395 роки римські імператори надали право Федус понад трьом десяткам германомовних племен, а також чотирьом арабським племенам. Зокрема, племенам газневидів, які жили на території сучасної Саудії, сучасної Аравії. Таким чином, скажімо, вони намагалися створити певний буфер між Сасанідським Іраном і Римською імперією на теренах Месопотамії і Аравії. Тому що Месопотамія, Вірменія, яку згадував Кирило, і та ж сама Аравія була традиційним каменем зіткнення між Сасанідською Персією, до того Парфянською Персією, з одного боку, і, власне, Римською імперією, з іншого боку. Відтак, понад три десятки германомовних племен, які повністю вливаються в орбіту римського суспільства, тобто стають підданими імператору. В окремих прикордонних провінціях кількість германомовного населення, яке живе в умовах режиму Федос, починає значно перевищувати традиційних громадян Римської імперії. Але римські імператори не вважають це проблемою. Вони вважають це, скоріше, можливістю в умовах, коли не потрібно витрачати великі гроші на реставрацію цієї лінії Лімес, вони вважають це реальною можливістю захисту центральних римських провінцій, тієї ж Італії, тієї ж Іспанії, від можливих вторгнень з перенаселеною місцевою Європою. Тобто це буферні зони. Ці племена, які живуть в умовах права Федос, вони виступають як такі структуровані, напівдержавні буферні зони. Тут важливо зрозуміти одну деталь. Зазвичай ті племена, які отримували право Федос, чи то вестготи, чи то остготи, чи то вандали, чи то алемани, чи то тюринги. Зазвичай ці племена вважали самі себе самостійними політичними одиницями. Подекуди вже в умовах кризи Римської імперії в 5 столітті, тобто в 400-х роках, ці племена неодноразово вступали в зіткнення, конфлікти, бойові дії між собою, здійснювали акти експансії, агресії один відносно одного. Це все було. Тобто вони вважали себе один відносно одного суверенними політичними утвореннями. Але підпорядкованими вони були виключно перед владою однієї людини. Відтак поступово образ домінуса, домінатора, імператора в оцій постдіоклетіанівській Римській імперії образ імператора поступово почав зводитися до образу арбітра. Тобто людини, до якої звертаються за вирішенням спорів, за вирішенням сварок, за отриманням санкцій, скажімо, на набуття певної землі, зокрема землі в межах якогось сусіднього племені тощо. Імператор в першу чергу стає арбітром. Тобто ми бачимо певну неспівмірність між юридичною і політичною реальністю. Це те, на чому я постійно наголошую. І ми говорили з Кирилом, про що я буду говорити в рамках того навчального курсу, який ми зараз задумуємо. Це кардинальна різниця, яку ми можемо побачити на окремих прикладах з римського права, між реальністю політичною і реальністю юридичною. Тобто реальність де юре і реальність ін політіко – це дві великі різниці.
Ну от, я не дарма згадував, наприклад, принципату. Дві великі різниці полягали у тому, що верховна особа, верховний головнокомандувач, принципс, де-факто, політично, він володів абсолютною владою на всій території Римської імперії. Де-юре ж, він був всього-навсього обраною особою, яка могла бути зміщена в результаті будь-якої виборчої процедури. Тобто де-юре Рим був демократичним державним утворенням аж до 284 року. Де-факто це була чітко структурована автократична монархія. В умовах домінату римський імператор був особою, персоною, яка володіла необмеженою владою юридично. Політично ж, оскільки процеси дезінтеграційні продовжувалися, це все ми знаємо з курсу політичної історії Римської імперії, тобто в рамках залучення нових племен, так чи інакше, Римська імперія вигравала тактично, тобто вона продовжувала своє життя, вона певним чином рятувала провінції, такі як Іспанія, Італія, чи той самий Карфаген, чи той самий Ілірик. Римська імперія рятувала ці традиційні латиноязичні провінції від вторгнення варварів, але вона варварів впускала свою імперію, причому залучала все нові і нові племена, розросталася в контексті надання цього права Федус, і поступово усі ці племена, які набували правового режиму Федус, вони дуже часто вступали в конфлікти і протистояння одне з одним, навіть навколо власних відносин з імператором. І це ставало великою проблемою, оскільки імператор не міг контролювати ці конфлікти їх одне з одним. Вони були закономірними і політично нормальними. Але в юридичній площині Римської імперії для них не було місць. Тобто тут знову ж таки певна неспівмірність між уявленою, юридичною, ідеальною владою римського імператора, який був абсолютним вселенським володарем на папері, але політично він був тільки арбітром. Він міг тільки судити. Він міг тільки розсуджувати між собою окремі племена. І поступово вся система імператорської влади протягом 4-5 століття на теренах Римської імперії була зведена якраз до цього арбітражу між різними племенами. Це ключова функція римського імператора – спілкування з племенами, які перебувають в особистому підданстві відносно нього. І зрозуміло, що це приносило велику шкоду комунікації імператорської ставки, імператорського апарату безпосередньо з провінціями Римської імперії. Це важливо розуміти, що провінції, конкретні провінції Римської імперії відчували недостатньо уваги з боку апарату римського імператора. Особливим фактором, який змінив політичну, відтак і юридичну дійсність у Римській імперії, стало остаточне, юридично визначене перенесення столиці із вічного міста Риму в Новий Рим, так званий Константинополь. Тобто офіційно столиця була перенесена 11 травня 330 року. При цьому ми повинні розуміти, що спочатку 320-х років велося активне будівництво на території колишньої грецької колонії Візантії, яка знаходиться на Боспорській протоці, над бухтою Золотий Ріг колишньою візантійською. Тобто Візантія – це давнє грецьке місто, відоме як Поліс із 8 століття до нашої ери. На той момент воно вже було порівняно невеличким таким торгівельним містечком, де зупинялися купці по дорозі, скажімо, із Аттики, з Коринфу, які плили в Ольвію, Херсонес, Евтірас, тобто в греко-римські колонії, розташовані на північному березі Понту Евксинського, тобто сучасного українського північного причорного. Зазвичай вони зупинялися для перепочинку в трактирах, розташованих у цій колонії невеличкій Візантії. Свого часу це був великий міцний поліс, який у 2-1 століттях до нашої ери опирався римській експансії, мав власні відносини дипломатичні, скажімо, з адміністрацією Гая Юлія Цезаря, тобто історія цього містечка Візантії,
де пізніше буде Константинополь і де сьогодні Стамбул, вона надзвичайно цікава і вона не менш захоплююча і інтригуюча, скажімо, ніж історія цілої Візантії, тобто історія цього конкретного грецького полісу. І тут один із спадкоємців імператора Діоклетіана, імператор Костянтин, який успадкував оцю владу Домінуса і правив як Домінус з 306 по 337 роки, в процесі освоєння влади, знову ж таки, його закріплення біля владного керма Римської імперії, передував певний період громадянської боротьби. Це був один з останніх таких кризових періодів громадянської боротьби. У подальшому зазвичай повноваження римські імператори аж до падіння Римської імперії будуть приймати доволі безболісно. Тобто він завойовує оце право бути римським домінусом. Спочатку він править спільно з Ліцинієм, пізніше, скажімо, в 313 році Міланський едикт про надання рівноправ'я християнської релігії, він приймається не тільки імператором Костянтином. Ми от звикли собі традиційно знаємо, що Костянтин легалізував християнство. Насправді легалізація християнства відбулася спільним едиктом, дуальним едиктом двох імператорів – Костянтина і Ліцинія в 313 році. Спільно з Ліцинієм Костянтин правив до 317 року, і з січня 318 року він править одноосібно у Римській імперії. По-перше, він успадковує повністю доктрину Діоклетіана. Якщо, скажімо, певні спадкоємці Діоклетіана, той же самий Ліциній, його паралельна адміністрація, представники тетрархії, вони намагалися якимось чином видозмінювати концепцію політико-правову Діоклетіана, то Костянтин базується повністю на політико-правових поглядах свого основного попередника Діоклетіана. І разом із тим він успадковує східний вектор, східну орієнтацію Діоклетіана. Він вважає, що основна мета розширення цієї вселенської влади римського імператора повинна полягати у рухові на схід. Тобто це перший такий чітко зафіксований Дрангнах Остен у європейській історії. Зокрема, відносини із Сасанідським Іраном, вважає імператор Костянтин, потрібно не тільки активізувати, їх потрібно спрямовувати у такі русла, які б дозволили у подальшому Римській імперії поглинати окремі складові частини Сасанідського Ірану. І в першу чергу Костянтин орієнтується на те, що Риму потрібно більше уваги приділяти Месопотамії, більше уваги приділяти колонізації Аравії, більше уваги приділяти залученню в римську орбіту арабських племен. І він починає активно роздавати оцей статус федератів, статус лекс федус, арабським, арабськомовним племенам, спадкоємцям куситів, асирійців. Тобто він веде активну таку колонізаційну діяльність у межиріччі Тигру і Євфрату і намагається у цьому контексті також взаємодіяти із Сасанідським Іраном. Тобто окремим сатрапам, намісникам прикордонних провінцій легати посланці Костянтина пропонують таємно акцептувати оцю от угоду про лекс федус для того, щоб у подальшому, коли ослабиться влада Шахіншаха Сасанідського, щоб вони мали змогу безболісно перейти от у склад Римської імперії. Він займається цим східним вектором, і відтак він вважає, що для того, аби краще орієнтуватись на місцевості, йому потрібно мати свою ставку на сході. І цією ставкою стає якраз містечко Візантії, просто народі відомий як Константинополь, в римському просто народі, в усіх офіційних документах без винятку це виключно Новий Рим. Тобто ми повинні одразу собі зрозуміти, що Константинополь, він же Візантій, і в 3-му, і в 4-му, і в 5-му, і в 6-му, і в 7-му, і аж до 15-го століття, аж до падіння Візантійської імперії, яке відбудеться в 1453 році, 29 травня, коли султан Мехмед ІІ захопить Константинополь, це місто офіційно в усіх документах і нормативних актах буде називатись виключно Новий Рим. Новий Рим. Все. Всі інші форми – це побутові, просто народні форми. Або Візантія, або Константинополь. І тут, до речі, цікавий момент, просто така цікавинка. Константинополь офіційно буде називатись Новим Римом
аж до 1930 року. Дуже важливо, що османи, захопивши Константинополь у 1453 році, не скасують офіційну титулатуру міста. Істанбул, тобто велике місто, поліс Істан, Істанбул, пізніше трансформується в назву Істанбул, офіційною назвою цього міста стане лише шляхом видання спеціального декрету урядом Мустафи Кемаля Ататюрка в 1930 році. З 330 по 1930 роки це місто буде називатись Новим Римом. І жодним чином не інакше. Тому у всіх документах, хроніках ви будете зустрічати тільки такі формулювання. Новий Рим. Особливість політики Костянтина якраз полягала в тому, що він збудував, створив, перезаснував римську столицю. Він примусив усіх представників сенаторських родів Італії змінити місце проживання. Тобто в примусовому порядку вони були зобов'язані переселитися в Константинополь. Цей процес йшов з 330 по 341 роки і зачепив, що 4 роки правління його спадкоємця Констанція. Констанцій правив Римською імперією з 337 по 361 роки. Особливість цього процесу переселення полягала в тому, що в Італії сенаторський статус надавався новим родинам, тим, хто заслужив військовим чином сенаторське звання. І окремі земельні наділи передавалися у користування тим, хто заслужив офіцерське звання згідно права Федусу. Тобто германці вперше почали набувати земельну власність на території Італії. Саме шляхом переселення цих представників сенаторських родів у Константинополь. Сенатори переселяються в Константинополь, римський сенат переноситься в Константинополь. Тобто поняття вічного міста географічно зміщується на схід. Вічне місто тепер в Константинополі, в Новому Римі. Це як трансформація у Нью-Васюки, тобто повністю змінюється. Васюки стають старою Москвою, Москва стає Нью-Васюка. Тобто, це як у Ільфа і Петрова. Разом із тим, ця трансформація була не саркастичною, не іронічною, вона була цілком реальною і політичною. Новий Рим стає офіційною столицею Римської імперії, головним містом. Разом із тим, Костянтин видає декрет про вселенську владу імператора. В 336 році, незадовго до своєї смерті, він видає цей декрет, в якому постулюються основні принципи римської правової доктрини. Перший принцип – це рівне співіснування усіх мов на території Римської імперії. Тобто мовна рівність. Грецька мова визнається можливою у діловодстві. Другий принцип. Повна міжконфесійна рівність у Римській імперії. Всі конфесії визнаються однаково значущими, оскільки влада імператора вселенська, значить це не повинно його турбувати. У Всесвіті може бути безліч конфесій. І третій важливий принцип. Основний вектор політики Римської імперії – орієнтальний вектор. Римська імперія повинна розширюватись на схід. В 337 році, як відомо, імператор Костянтин помирає, і що дуже цікаво, він приймає хрещення буквально за декілька годин до своєї смерті. Тобто людина, яка конституювала християнство як рівну, легітимну, легальну релігію на теренах Римської імперії, сама охреститься від єпископа Євсевія з його рук, отримає це священне таїнство за кілька годин до своєї смерті. З чим це пов'язано? Це пов'язано, знову ж таки, з такою світоглядною установкою римських громадян того часу. Вважалося, що оскільки таїнство хрещення знімає з людини усі її гріхи, бажано його зробити якомога пізніше. Тому що все-таки влада імператора, як і життя середньостатистичної людини пізньої античності чи раннього середньовіччя – це життя в доволі таких жорстоких і жорстких умовах, яке зумовлювало приймати часом рішення, які були спрямовані на загрозу життю чи здоров'ю
людей, які оточували римських громадян, скажімо, навіть участь у війні, згідно норм раннього християнства, зокрема окремих раннєхристиянських сект, конфесій, організацій, участь в битві, вбивство інших людей – це був великий гріх. Це вже пізніше церква почала толерувати війни, тим паче релігійні війни. А от, скажімо, олександрійські християни, монофізити, вони ставились дуже негативно до цього явища. Тому легіонери зазвичай приймали таїнство хрещення безпосередньо, намагались приймати це таїнство хрещення безпосередньо перед смертю, але хрестик вони носили, здійснювали молитви, це вважалося абсолютно нормально. Але таїнство хрещення приймали вони безпосередньо перед смертю, якщо, скажімо, їхні рани дозволяли їм це зробити. Тому от інститут військових капеланів був дуже актуальним у римській армії і мав такі от важливі змістовні функції. Відтак, римське публічне право, як ми зрозуміли, воно базується на ідеї вселенськості в епоху домінату. І ця ідея вселенськості досягається, її реалізація досягається через надання і функціональне застосування цього спеціального правового режиму феносу. Разом із тим, існує реальність юридична, а існує реальність політична, як я наголошую. З точки зору юридичної, римське публічне право передбачало, що у світі не може існувати жодних інших державних утворень, окрім самої імперії Роман. Крім Римської імперії, не може існувати жодних державних утворень в принципі. Це юридична реальність. Але разом із тим є реальність політична. На Сході існує той самий Сасанідський Іран. Значить, якимось чином, власне, законодавство, свою законодавчу базу, яка, в принципі, не передбачає існування інших держав, потрібно приводити у відповідність із реальністю де-факто, з політичною реальністю. Яким чином це відбувається? Фактично, задля реалізації цієї мети вперше постулюються і формулюються інститути міжнародного права. Ми звикли із традиційних курсів з історичних факультетів, що генеза міжнародного права, вона лежить у площині так званого jus gens, тобто права народів, коли окремим підданим інших монархій, інших держав надавалися спеціальні права, зокрема права власності на теренах Римської імперії. Тут треба зауважити, що у юридичному, історико-правовому контексті складно говорити про те, що це, власне, і була генеза міжнародного права. Можливо, це була генеза певних міжнародно-правових приватних процедур. Разом із тим, міжнародне право – це комплекс норм, який поєднує, в першу чергу, відносини між державами, тобто міжнародне публічне право, політичні відносини між державами, разом із різними цивільно-правовими інститутами і процедурами, а також нормами. Відтак, саме домінат формує і постулює інститути міжнародного права. У площині міжнародного права римський імператор визнає наявність окремих держав, те, що вони існують. Це у площині міжнародного права. У площині національного внутрішнього права, jus interne, він не визнає наявності інших держав. Тобто це така доктрина з подвійними стандартами. Виключно у дипломатичній переписці, у міжнародно-правових документах та угодах постулюється можливість наявності інших країн у світі. У внутрішніх юридичних документах дуже часто ви можете зустріти формулювання про те, що Римська імперія єдине політичне утворення з владою імперіум у Всесвіті. Римська імперія йде до всесвітньої вселенської влади. Це формулювання, які дуже часто зустрічаються навіть у звичайних приватних правових документах, в якихось актах купівлі-продажу на території Римської імперії у V столітті. Тобто існує легалізована, легітимізована імператорами доктрина подвійних стандартів. Коли у переписці з, скажімо, монархами сусідніх держав, вони називають їх браттями,
вони визнають їхню легальність і легітимність, але разом із тим у своїх внутрішніх юридичних документах вони стверджують, що не може існувати в принципі легальних і легітимних держав у світі, жодних інших, окрім Римської імперії. У міжнародно-правовому вимірі, тобто з'являється врешті оце міжнародне право, специфічне, відокремлене від внутрішнього саме цими факторами, про які я зазначив, у міжнародно-правовому вимірі Римська імперія визнає всього-навсього три державних утворення. Це дуже важливо. Перше державне утворення – це Персидська імперія, тобто Сасанідський Іран, зрозуміло. Друге державне утворення – це Кушанське царство в Індії. І третє державне утворення, пізніше, це Танська імперія у Китаї. Тобто відомо про те, що своїми рескриптами, міжнародно-правовому діловодстві Римська імперія підтримувала стосунки за цими трьома державами. Функціонував великий шовковий шлях з Китаю, тобто йшли товари, йшов транзит товарів, цей транзит товарів потребував певного адміністрування, певної охорони у певних проміжках, зокрема пустельних і гірських. І Римська імперія адмініструвала власний відтинок цього великого шовкового шляху. Він проходив через Сасанідський Іран, частково зачіпав Бактрію, підпорядковану Кушанському царству північно-індійському, і, власне, вів на північ Китаю. Тобто це перша така кон'юнктура глобальних міжнародних відносин, яка, в принципі, піддається певному вивченню. І вивченню виключно завдяки юридичним документам. Ми, скажімо, до сьогодні не маємо якихось накладних чеків і так далі для того, щоб вивчати економічну кон'юнктуру цього ринку. Ми можемо тільки здогадуватись, виходячи з юридичних документів. Так само ми маємо дуже обмежені якісь спогади очевидців, сучасників про хід цієї торгівлі. Але ми маємо чіткі юридичні документи, угоди. З одного боку між Римом, Сасанідами, з іншого боку між сасанідами, індусами, з іншого боку між кушанськими індусами і китайцями, про, скажімо, охорону цих торгових шляхів, про кінцеву мету цих торгових шляхів, про створення поштових станцій на цих торгових шляхах. Тобто ми повинні розуміти, що виключно завдяки юридичним документам ми можемо вивчати оцей перший такий міжнародний трафік торгівлі, який сформувався, інституціоналізувався за доби античності великий шовковий шлях. То це теж важливий елемент, важлива особливість римського публічного права епохи домінату. Разом із тим, в процесі великого переселення народів з'являється дуже цікава ще одна структура, яку Римська імперія буде змушена визнати рівною собі. Це четверте державне утворення, яке Рим визнає рівним собі. І це державне утворення в римських документах Гуніксоція носила назву. Гунський союз. Дуже цікава історія формування Гунського союзу. Я думаю, що в рамках нашого навчального курсу ми присвятимо цьому якісь окремі лекції, можливо, семінарські заняття. Але разом із тим я би хотів наголосити, оскільки у нас все-таки час обмежений, він потихеньку спливає, я би хотів наголосити, що політично Гунський союз у Східній Європі конституювався, сформувався в 375-376 роках, коли гунські племена зайняли територію, раніше підпорядковану готам, і витіснили великі з'єднання готів-федератів разом з їхніми сім'ями на терени Римської імперії. То вони зайняли територію сучасної України, територію Східної Європи, поступово розширили власні володіння до 408 року, серйозно їх укріпили, залучили у свою політичну систему представників германомовних народів, славяномовних народів, іраномовних народів, які проживали на цьому відтинку Східної Європи. І відтак поступово гуни стали силою, з якою потрібно було рахуватися. І після того, як, скажімо, гунський полководець Атіла повністю вирішив власний конфлікт із своїм співправителем Бледою, тобто знищив його, після того, як він одноосібно зайняв пост Рекса гунського племені, став правителем Гунського союзу, його діяльність, що дуже цікаво було, була спрямована максимально на
укріплення та укрупнення гунсько-римських стосунків. Тобто, знову ж таки, завдяки документації, пов'язаній із інститутами міжнародного права, історією міжнародного права, формування цієї системи міжнародних відносин, ми маємо уявлення про те, що гуни неодноразово зверталися до римських імператорів з особистими листами. Тобто, гунський вождь Атіла звертався до римських імператорів з особистими листами, зокрема до римського східного римського імператора Феодосія Законодавця. Надходили листи в 435-му, 37-му, 440-му роках, до західного римського імператора Валентиніана III, який правив 425-го або 455-й, також неодноразово надходила поштова кореспонденція від ставки гунського царя, де гунський цар чи рекс, тут як кому як подобається, так можна і називати, оскільки фіксованого титулу в нього не було, де він називав римських імператорів братами своїми. Зрозуміло, що звернення «брат» у пізній античності, ранньому середньовіччі, значною мірою стосувалося якраз титулатури. Людина могла звернутися з терміном «брат» виключно до рівного самому собі. Не міг звернутися підпорядкований римському імператору рекс певного племені, скажімо, там, рекс тервінгів, рекс ревтунгів, рекс сілінгів чи азінгів, які входили в союз племен вандарів, не міг звернутися до римського імператора, якому він приносив клятву на вірність, як до брата. Він міг звернутися до нього як до батька, як до правителя, причому задекларувати у зверненні всі його можливі титули. Звернення могло мати всього лише один абзац, а титули могли бути розписані на дві сторінки. Це було традиційною такою схемою для ведення кореспонденції і діловодства у римському публічному праві епохи домінату. Так от, Атіла є єдиним зафіксованим у юридичній історії правителем так званого варварського народу, тобто тим, хто не входив у цей конгломерат Іран, Індія, Китай, хто звертався до римського імператора як до брата. Так само римські імператори у зворотній переписці звертались до нього як до брата, починаючи з 439 року. Подальшим подіям передувала цікава юридична схема. У 439 році римський імператор Валентиніан III, ну, особа достатньо цікава, молодий чоловік, який повністю перебував під контролем власної матері Галли Плацидії. Тобто, фактично, тут можна говорити про те, що всю політичну діяльність за нього здійснювала Галла Плацидія. Він значною мірою виступав тільки особою, яка ставила свій підпис. Тим не менше, саме Валентиніан III звертається до Атіли із пропозицією надати Гунському Союзу у користування на основі права Федус провінцію Західна Панонія. Дуже цікавий юридичний прецедент. Вперше в історії Римської імперії певному варварському племені надається конкретна територія для його проживання. При цьому цим варварським племенем є гуни. І це єдиний момент, коли право Федус надається певному племені, і це плем'я називається братським. Тобто навіть його керівник Атіла називається братом імператора. Тобто, фактично, право Федус надається Атілі як рідному. В обмін на отримання цього права Федус на порівняно плодовиту провінцію Західна Панонія, гуни зобов'язувалися здійснити військовий похід проти племені бургундів, які на той момент повстали проти влади Валентиніана III. Отож, гуни здійснюють цей похід. І вже в 445 році Валентиніан III визнає Західну Панонію не тільки такою, що належить гунам за Лекс Федус, він визнає її складовою частиною Гунського Союзу, тобто передає частину римської території гунам. Вже в 449 році східний римський імператор Феодосій II надсилає до Атіли перше офіційно зафіксоване історичне посольство. Це посольство, яке супроводжувалося приском панійським,
Пріск Панійський залишив цікавий опис цього посольства. Власне, це посольство офіційно визнає Гунський Союз рівноправною Риму монархією. Але вже, як відомо, всього-навсього через 2 роки, в 451 році, цей такий братній, дружній союз між гуннами і римлянами, він буде порушений. В 451-452 роках Атіла здійснить свій західний похід. Він намагатиметься встановити, по-перше, приєднати частину Галії до власного Гунського Союзу, і він намагатиметься встановити диктатуру одного зі своїх ставників на території Італії. Цей похід, врешті-решт, буде невдалим, оскільки представники Східної Римської імперії вдарять Атілію в тил, і він буде вимушений повернутися, а вже в 453 році він буде отруєний. І пройде всього-навсього декілька років, у 454 році, у битві на річці Недао, колишні підпорядковані гунам гепіди і готи розіб'ють об'єднану гунську армію, а в подальшому всього лише 2 роки знадобиться, 454-456, на тотальний геноцид гунської верхівки і еліти, яка повністю зникне у Східноєвропейському морі народів. Тобто отака от держава, одна з єдиних, єдина варварська держава, тобто конгломерат варварських народів, який конституював свою державу у римському публічному праві, яка отримала повне визнання своєї рівноправності з позиції римського публічного права, Гунський Союз. Але проіснує вона надзвичайно мало. Тобто фактично вона буде існування її як політико-юридичної структури цієї гунської держави буде повністю асоційоване виключно з правлінням самого Атіли з 434 по 453 роки. На завершення варто зауважити важливу річ про те, що римське публічне право 5 століття не варто розглядати диференційно. Тобто в 395 році імператор Феодосій І видає едикт про поділ Римської імперії на 2 частини, не на 2 імперії, як це прийнято говорити, прийнято писати, скажімо, в історіографії Західна Римська імперія, Східна Римська імперія. Це неправильно. Правильно писати імперіум романом Парс Орієнталі, імперіум романом Парс Оксиденталі, тобто частина східна, частина західна. Відтак в Римській імперії, яка де юре залишається однією єдиною країною, з однією єдиною системою законодавства, і публічною, і приватною, в цій імперії встановлюється дуальна монархія. 2 монархи. Один знаходиться в Константинополі, Новому Римі, інший знаходиться в Равенні, не в Римі. Знову ж таки, дуже розповсюджена помилка. Ні Рим, ні Медіолан, Мілан більше не є столицями у цій західній частині Римської імперії. Двір знаходиться в Равенні. Всі рішення, згідно едикту Феодосія 395 року, 2 імператори, один, який знаходиться в Константинополі, інший, який знаходиться в Равенні, зобов'язані приймати спільно, шляхом консультації. Відтак, таким чином Феодосій вважав у поясненні своєму оточенні, чому він приймає таке рішення, він зауважив, що для того, аби прийняти будь-яке неадекватне рішення, у людини просто буде надто багато часу. Для того, аби скомунікувати між Равенною і Новим Римом Константинополем, умовно потрібно було витратити, скажімо, 2 тижні. Повноцінних 2 тижні, щоб повністю обмінятися кореспонденцією. І так за цей час будь-яке неадекватне, ненормальне рішення, яке шкодить територіальним чи політичним, чи економічним інтересам Римської імперії, могло бути локалізоване або західняками, або східняками. Так, такою була логіка, якщо вірити окремим зауваженням, зокрема, тому ж самому Міренейському літописцю, чи якщо вірити анонімній хроніці 5 століття. Відтак, Римська імперія ділиться на 2 частини. У 476 році, 4 вересня, всі ми з вами знаємо цей факт, особливо тому історичного світу, 4 вересня 476 року один із германських полководців Флавій Одоакр, він здійснює переворот у західній частині Римської імперії. Що це за переворот? Переворот, він у розумінні сучасної історіографії, в розумінні тодішніх джерел, це скоріше встановлення правильного юридичного порядку. Чому?
Ми говоримо про це як про кінець Римської імперії. Ну, тут є певна колізія. Що таке кінець Римської імперії? Занепад держави, кінець держави. Це є розформування, крах, ліквідація, поглинання певної держави іншими державними утвореннями. З позиції свідомості будь-якого римського громадянина чи підданого згідно Lex Fedus, згідно правового режиму Fedus, по-перше, західні провінції Римської імперії не могли бути поглинені певним варварським утворенням, оскільки це утворення не було державою. Це перша світовлюдна позиція. Друга позиція. Одоакр знищив владу малолітнього Ромула Августула, узурпатора з позиції офіційного нового Риму Константинополя, оскільки його батько Флавій Орест, колишній службовець при дворі Атіли, який пізніше зробив хорошу кар'єру при дворі в Равенні західного римського імператора, його батько усунув від влади у Равенні Юлія Непота. Юлій Непот був племінником візантійського, тобто східного римського імператора Льва І. Тому він і Непот. Його ім'я Юлій, Непот – це його прізвисько. Юлій Непот був офіційно імператором західної частини Римської імперії 474 по 475 роки. Його проблема, основна проблема полягала у тому, що він не міг налагодити ефективну комунікацію між різними племенами федератів, які володіли правом Федус. І відтак він став жертвою якраз цього невміння налагодити ефективну комунікацію між ними, розподілити між ними землі. Плодовиті землі, плодородні землі. І врешті-решт він був усунений від влади Флавієм Орестом, колишнім гунським чиновником, який пообіцяв і вестготам, і залишкам аздінгів, і свевам, і германському контингенту в Північній Італії, пообіцяв рівний розподіл усіх придатних для землеробства земель. То він його усунув від влади, і оце от Юлій Непот був вимушений виїхати в Далмацію, де він зробив паралельну ставку. Тобто знову в західній частині Римської імперії з'являються два імператори. Син Флавія Ореста Ромул Августул, малолітній, який нічого не вирішував, все вирішував його батько. І його опонент, офіційно визнаний Східною Римською імперією, племінник Східного Римського імператора Льва І, Юлій Непот. Зрозуміло і закономірно, що східна частина Римської імперії офіційно підтримує Юлія Непота і фінансує переворот Скіра по національності Одоакра. Представник германського племені Скірів, представник королівського роду з цього германського племені, здійснює переворот. Який? 4 серпня 476 року він вбиває колишнього гунського чиновника Флавія Ореста, узурпатора, а 4 вересня він захоплює Равенну і знімає царську діадему з голови малолітнього Ромула Августула. При цьому він зберігає життя Ромула Августула і передає йому у користування невеликий маєток на території Сицилії. Яким чином відбуваються події далі? Одоакр відправляє офіційне посольство в Новий Рим у Константинополь з проханням визнати себе правителем західної частини Римської імперії, не визнавати більше ніяких імператорів і воз'єднати обидві частини, як це було до едикту Феодосія. Імператор східної частини Римської імперії Лев І відмовляє йому в цьому, і продовжує визнавати Юлія Непота західним римським імператором. Тим не менше, самого Одоакра, оскільки він здійснив переворот і всі війська на території Італії були в його руках, він визнає офіційним диктатором італійської провінції. Тут ми вже спостерігаємо, що Лев І, східний римський імператор, офіційно, юридичними актами, шляхом призначення, розпоряджається на території західних провінцій. І Юлій Непот, ніяких, принаймні, зареєстрованих у царському палаці, не було скарг з боку Юлія Непота. В 480 році за дивних обставин Юлій Непот гине, і Одоакр здійснює, надсилає нове посольство у Новий Рим з проханням визнати себе магістр мілітум пер оксидент, тобто
офіційний воєначальник і правитель на території західних провінцій. Також він надсилає усі імператорські регалії влади, які він свого часу захопив, скинувши Ромула Августула в Равенні. І на цей раз уже новий імператор Зенон визнає Зенон Ісавр за походженням Ісаврії з південної території сучасної Туреччини. Він уже офіційно визнає Одоакра намісником східної частини Римської імперії в західних провінціях. Це відбувається в 480 році. Тобто таким чином юридичні документи дозволяють нам чітко усвідомити, що кінець Римської імперії, як це прийнято в історіографічних загальних оглядах, в шкільних і університетських підручниках, не настав в 476 році. Це перший факт. По-друге, другий факт, кінець Римської імперії в принципі не наставав. Тому що римське публічне право визнавало принцип спадкоємності і правонаступництва. Східна частина Римської імперії офіційно проголосила себе правонаступником об'єднаної Римської імперії, яка існувала до 395 року, до едикту Феодосія. І посилаючись на сам едикт Феодосія, який говорив про те, що в умовах, коли в одній з частин Римської імперії немає імператора, там розпоряджається імператор з тієї частини, де він є, вони оголосили, що відтепер в західних провінціях розпоряджатиметься представник, намісник імператора Східної Римської імперії. Відтак відбулося, якщо і відбулося якесь поглинання когось кимось, то відбулось юридичне поглинання східною частиною Римської імперії західних провінцій. На теренах західних провінцій у період з 480 по 526 роки східними римськими імператорами було визнано наявність окремих королівств федератів, регнум федератів. Тобто це королівство вестготів, це королівство франків, це королівство свевів, це королівство вандалів, королівство бургундів і італійське королівство, яке пізніше, наприкінці правління того ж самого Зенона Ісавра, буде передано у користування остготам. Це цікава особливість. У 488 році імператор Зенон передасть Італію у користування остготам на чолі з Теодоріхом Великим. Тобто намісник Одоакр прийде час втратить довіру східного римського імператора, оскільки східний римський імператор на той момент укріпить свою владу у своїх східних провінціях, і він вирішить змінити намісника. Цим намісником врешті стане король остготів Теодоріх Великий. І він стане першим намісником, який матиме право федус, тобто він не буде громадянином, буде підданим, але разом із цим він отримує посаду головнокомандувача усіх військ імперії. Тобто таким буде консенсус. Намісник Візантії на Заході, у західних провінціях, буде проголошений головнокомандуючим усіх військ імперії, взамін за те, що він не отримує імператорського титулу. А імператором, якого будуть визнавати усі королі, варварських королівств на теренах колишньої західної частини Римської імперії, буде виключно імператор східної частини, вона ж Візантія. Думаю, що на сьогодні все. Це основні особливості, які ми можемо розглянути в рамках такої обмеженої лекції. Я би хотів почути запитання, які виникають від вас. Що думає, що Дат був ждав Герулею, Герули була не германська. Так. Що там Герули робить? Дивіться. Значить, поширена думка дійсно, що Одоакр був представником герульського племені. Разом із тим, існує такий сьогодні історик, британський історик Пітер Хізер. Він якраз є спеціалістом по взаємовідносинах між герулами, гідами і скірами. Дійсно, існувало і продовжує існувати така теорія про те, що герули були не германським племенем. При цьому висловлюються різні позиції. Існує позиція, яка стверджує про те, що герули були навіть іраномовним племенем. Існує позиція, яка відносить герулів в орбіту слов'янську. Існує позиція, яка відносить герулів в орбіту слов'янсько-германську, тобто поєднану. Тут є різні точки зору з приводу етногенезу саме герулів. Разом із тим, про Одоакра відомо,
на основі корпусу римської документації, оцифрованого. Велика кількість корпусу цієї юридичної документації, зокрема тієї документації, яку я вивчаю, вона розташована на спеціальному ресурсі Папського Григоріанського університету. Тобто величезна кількість цього масиву документів, вона оцифровується і викладається. У документах, якраз котрі присвячені відносинам між Новим Римом і Равенною, між, скажімо, імператорами Львом Великим і Зеноном з одного боку, і Одоакром, у зверненнях від цих імператорів стверджується, що він є рекс скірі, скірський король. Тобто окремі дослідження статті цьому питанню присвячує доктор Пітер Хізер, британський історик з Трініті коледжу, і якраз він першим ці документи опрацювавши до того моменту, як вони були оцифровані, він вже ввів у науковий обіг оце твердження про те, що дійсно його слід вважати скіром, не героєм. Тобто до нього звертаються з імператорської канцелярії, як до рекса скірського. І важливий аспект якраз полягає у тому, що скірське плем'я, воно жило на територіях Західної Панонії. Тобто тієї провінції, яку свого часу, як я говорив, Рим передав гунам. І гуни здійснили справжній геноцид серед скірського племені. І ті залишки цього племені, які вижили, вони, власне, перейшли на територію Північної Італії, в сучасну провінцію Венето. От, і, власне, Одоакр керував цим залишком. Дякую. Які ще виникають питання? Владислав. Так, насправді в мене питань так багато, хоча і небагато ви вже відповіли. Я так собі записував питання і зразу ж, походу, отримав якісь відповідь, але дуже цікаво, чому саме гуни отримали такий статус братів Римської імперії, в чому феномен взагалі цього Атіли, в принципі? Так, це дає можливість дорозкрити певний момент. Ну, дивіться, Владиславе. Гуни як союз, тобто гунський союз племен, був гнучкою структурою до приходу до влади Атіли. Вочевидь, Атіла володів достатнім і достатньою політичною харизмою, і достатнім організаторським потенціалом, оскільки, по-перше, він зміг знищити існуючу до того моменту серед гунів дуальну систему монархії, тобто коли було два монарха, які теж мали один одного рівноважити. Він цю систему знищив, він знищив свого опонента Бледу з одного боку. З іншого боку, сформувавши дієву армію, дієве військо, Атіла вздовж римського кордону колишньої системи Лімес був єдиним політичним гравцем, який реально міг допомогти західним римським імператорам, скажімо, присмиряти окремі варварські племена, які час від часу повставали, ті ж самі бургунди. Тобто, скажімо, усі, мабуть, ми з вами не обов'язково там з опери Вагнера відповідно, але можливо і з досвіду вивчення міфології, історії міфології, знаємо про сагу про Нібелунгів. Тобто сага про Нібелунгів в тому числі присвячена якраз оцьому походу гунів на територію Бургундії. Тобто знищення Атілою Бургундського королівства. І там до певної міри описується оце от в певних редакціях саги про Нібелунгів, описується оце бургундське повстання, що вони повстають проти Риму, оскільки Рим не дає їм можливості розвивати себе територіально для того, щоб освоювати нові землеробські племена, нові землеробські території, даруйте, Рим надає ці землеробські, придатні до землеробства території, до хлібороства, надає іншим племенам, а їх таким чином утискає. Крім того, бургунди хотіли набути офіційного статусу громадянства, але при цьому не сплачувати податки. На цьому ґрунті виник конфлікт з адміністрацією рейнської території. Тобто тут важливо розуміти, що у тих провінціях, де діяв правовий режим градусу, було дві паралельні адміністрації. Перша адміністрація військова для федератів, для тих, хто є підданим імператором, для тих, хто є його особистим підданим. От скажімо, бургунди в рейнській провінції, там, в Малому чи Великому Рейні, бургунди є федератами. Вони розселені там і отримують основну кількість хліборобської землі. З іншого боку, на цій території є міста. І в містах, і в окремих селах, в окремих поселеннях живуть офіційні громадяни. Разом з громадянами колони, раби і так далі. Оці громадяни в містах і в окремих селах-супутниках міст, вони продовжують сплачувати податки.
всі встановлені в Римській імперії податки, всю сферу податків. Вони їх продовжують платити. Не платять виключно федерати. Зрозуміло, що на цьому ґрунті можуть, особливо в умовах того часу, виникати і побутові, і правові конфлікти, і політичні конфлікти навколо, скажімо, розмежування влади. Хто повинен здійснювати поліцейське адміністрування і поліцейські функції? Префект міста, який керує тими, хто сплачує податки, чи рекс племені, який керує федератами? Ну і, скажімо, бургунди не давали можливість вивозити фіскалам натуральний податок, бочки з вином, продовольство. Бургунди присвоювали весь цей натуральний податок собі, потім почали присвоювати гроші. Потім ввели власні військові підрозділи в міста. На їхній бік перейшли представники, от, поліцейські центуріони, які мали би охороняти якраз громадян. І відтак в таких умовах офіційна Равена не володіла достатнім ресурсом для того, щоб бургундів якимось чином привести до порядку, до правопорядку. Звертатися до інших федератів – це означало посилювати інших федератів. І тут Гала Плацидія зрозуміла, що у них під боком є міцний союзник. Можливий союзник. Це можливий союзник Атіла. Що якщо Атілі давати можливість також виступати арбітром у цьому протистоянні між окремими племенами федератів і за рахунок цього тримати Атілу під наглядом. Тобто, щоб він брав участь у цій внутрішній політиці і таким чином, щоб він постійно був під боком, знати про його плани, задобрювати його. Тобто тут стояло на меті вирішення двох питань. З одного боку, покарати бургундів і дати приклад усім іншим племенам федератів, що так робити не можна, як бургунди. А з іншого боку, якимось чином ослабити гунів, які прийдуть туди і будуть вимушені вести бойові дії. І з іншого боку, їх контролювати. Тобто фактично дати можливість їм пограбувати цю провінцію, пізніше передати їм частину панонії. І це все для того, аби гуни були під боком, аби постійно були їхні посольства, аби постійно мати з ними комунікацію. Тому що, чесно кажучи, представники Західної Римської імперії на той момент уже побоювалися гунів і воліли скоріше мати їх союзниками. У них було організоване військо. Дякую. Костянтине, даруйте, Кирил, це вже... Заговорився. У мене то багато питань, я думаю, пізніше обговоримо їх. Так, у вас завжди багато питань. Давайте, може, ми представимося, у нас представники, можливо, яких організацій, чи університетів, чи просто. Значить, Кирило у нас... Так, я представляю інтердисциплінарні студії «Пераспора», які організували спільно з науковою бібліотекою, так, власне, із часописом. Цей захід. Ви магістр історичних наук. Так, магістр історичних наук. Імені Франка. Ще один магістр історичних наук, аспірант українознавства. Аспірант українознавства Владислав Кожесанов. Так. І ви, панове, якщо можна представитися. Василь Кмич, директор бібліотеки. Василь Федорович. Ми з вами, здається, знайомились ще на феномені Європи. На феномені. Так. Було таке. Шикарно. Дуже радий вас бачити. Петрова сад, кафедра філософії Католицького університету. Шикарно, шикарно. Значить, я на сам кінець представлюся. Значить, кандидат політичних наук, асистент кафедри політології Київського університету Тараса Шевченка Віктор Мельник. Сподіваюся, що незважаючи і на обмеження з приводу вірусу, що все-таки зібралися всі ті, кому було цікаво. От, тим паче, у нас два таких поважних представники. От, і що ми все-таки щось з цього виступу винесли. Найголовніше, на чому я би хотів заакцентувати свою увагу, це те, що я зараз розробляю навчальний курс. От, Кирило нам обіцяє і аудиторію учасників. Один курс – це антропологія римського права. Тобто такий, де можна було би поглиблено всі ці речі розказати, і з репрезентацією, і з дискусією, щоб на семінарах трошки подискутувати. І інший курс – це, власне, історія римського публічного права, яку би я хотів розкрити так концептуально. І 5, і 6, і 7, і, можливо, трошки далі піти, 8-9 століття, аж до
легалізації Західною церквою документу під назвою Псевдоісідор. Тобто в 862 році, коли Західна церква, її папа Микола І, святий, він сприйняв оцю доктрину Костянтинового дару. От, власне, тоді відбулася така екзистенційна диференціація між колишніми західними провінціями Римської імперії і східними провінціями Римської імперії, коли римські єпископи проголосили власну претензію на світську владу над колишніми західними провінціями Римської імперії і власну претензію на можливість надавати титули рексів, королів. От, власне, тоді, 862-867 роки, так звана Фотієва схизма, тоді відбудеться оця уже концептуальна диференціація, юридична диференціація, створення двох юридичних реальностей, однієї західноєвропейської і однієї умовно-візантійської або східноєвропейської. На цьому ж дякую. Дякую. Так.